До нагородження у категорії юніори комітет хлопці мінус 76 кілограмів запрошується Прудкий Богдан, Лебедєв Микола, Петрашенко Олександр, Новіков Тимофій. До нагородження у категорії юніор комітет хлопці мінус 76 кілограмів запрошується Новіков Тимофій. Тренер клуба Родин дисквалифицирован, получил сикаку за неэтичное поведение, оскорбляющее дух карате, и удален с зоны проведения поединка. Починається нагородження категорії юніор комітет хлопці мінус 76 кілограмів. Третє місце — Новіков Тимофій. Третє місце — Петрашенко Олександр. Друге місце — Лебедєв Микола. Перше місце — Прудкий Богдан. Просимо вас зробити спільну фотографію на згадку. До нагородження у категорії дівчата комітет мінус 50 кілограмів запрошується Губанова Марина.